Знов підкинули свиню, а радше львівське сміття. 6 величезних куб непотребу виявили на Прикарпатті. Перевізники скинули відходи в селі Тарасівка. На нестерпний сморід збіглося все село. Спочатку по запаху було незрозуміло. І підійшли, і виявили, що на цьому місці знаходиться, приблизно ми так підрахували, це є 6 машин, 18-тонки сміттєвозів були висипані сміття. Тут було 4 машини висипано. Тут є 5-та, там є 6-та. Буквально в 30 метрах школа знаходиться. Львівське сміття виказали чеки з тамтешніх маркетів. Знайшли ми чек. Отако. О, дивіться. Місто Львів, бачите? Селяни обурені таким нахабством, кажуть, взимку вони вже раз відмовилися приймати непотріб, та тепер його скинули потайки. На початку лютого зверталися, щоб ми прийняли деяку частину. Ми відповіли, що ми не можемо прийняти, оскільки у нас полігон є маломіський. Оскільки перевізників зловити не вдалося, селяни викликали поліцію, а тепер мусять самотужки вантажити відходи та вивозити на полігон. Це я з свого кошту. Бо я тут неподалік живу і то мені тут трохи сморід йде. Я допомагаю, щоб менше на руки було. Відтепер, кажуть, жодної автівки на свою територію не пустять. Пильнуватимуть, аби сюди знову не наскочили непрохані гості. Нагадаю, наприкінці минулого тижня до Львова прибула урядова комісія, яка спробувала владнати сміттєву кризу. Містяни тим часом влаштували показове прибирання, частину сміття вивезли на один із обласних полігонів, але глобально проблема не подолана.